Всім привіт! Сьогодні я буду готувати пашки. 50 грам дріжджів розламав, викинув в тарілку. Півтори ложки, столові ложки цукру. 4-5 столові ложки теплого молока. Розмішати. Тут у мене пів літра теплого кип'яченого молока. Це молоко я додаю в суміш дріжджів, молока і цукру. Все розмішую. Це молоко просіяти 1,5 стакана пшеничної муки вищого ґатунку. Розмішати. Цю суміш поставити в тепле місце на 1 годину. Яйця 2 штуки, додаю 4 жовтки, 2 стакани цукру, ванільний цукор, сметана 150 грам, 200 грам масла, сіль, куркуму, імбир мелений. Далі все потрібно перемішати або міксером, або так як я роблю в ручному порядку. Всю цю суміш вилити в опару. Ще я додаю цедру одного лимона. Додаю решта муки. Ви не переживайте, всі інгредієнти, їх кількість буде в описі під цим відео. І далі все потрібно місити. Місити 40 хвилин. Тісто готове через 40 хвилин. Це дуже важко, це взагалі, як на мене, чоловіча робота, місити паску. Далі додаю родинки, але я їх трішки пересипав мукою. Це для того, щоб вони потім не осідали на дно, а були якби там, де їх всипали, там і вони залишились. Далі експеримент цього року. Я додаю трішки різаних фініків. І знову це треба все ретельно перемішати. Ось таке готове тісто закутати і залишити в теплому місці на 1,5-2 години. За 1,5 години тісто в мене піднялось практично до верху кастрюлі. Зараз тісто варто осадити і ще хвилин 10 його добре помішати. Тобто помісити. Тісто я розклав по формам для пасок. Викладати тісто десь потрібно третя частина від об'єму форми. Далі форми я накриваю рушником і ще залишаю на хвилин 30, щоб тісто підійшло. Тісто в формах вже нарухалось. Далі форми я відправляю в духовку випікати при температурі 220 градусів 15 хвилин. Потім температура зменшується до 200 градусів і в залежності від того, яка духовка в кого, пекти ще 40-60 хвилин. Поки печеться паска, я готую білу помадку. В білок я додаю цукрову пудру і починаю все ретельно взбивати. Опа! Клас! Ось така от пасочка виходить, ніби спеклась. Ось такі паски у мене вийшли, я вже знімаю все на другий день, паски прохолонули. Вчора не знімав по причині того, що потрібно діяти оперативно. Паска виймається з духовки, поверхня змазується збитим з білком, з цукром. І завдяки тому, що хліб гарячий, ця поверхня висихає і вона не липне до рук. Другий момент, я поверхню паски не змащую збитим яйцем там, чи жовтком з молоком, як роблять деякі люди чи хазяйки. Тому що я не люблю, коли зверху запечений хліб, мені це не дуже подобається. От зараз я хочу попробувати одну паску розрізати. Мене бентежить один момент. По-перше, звук нормальний. Якби хліб такий якби випечений, але
пастка якась в мене важка виходить. Я це можу пояснити першим, що вона не спеклась. Варіант другий, це доволі таки тісто здобне. Там багато масла, сметана, яйця, цукор і, можливо, тісто просто важке. Тому я зараз спробую ріжу і побачу, чи я нормально спік паску, чи не дуже. Ну що сказати. Все нормально, як то кажуть, закальця немає, але я думаю, що передав трішки муки, забагато. Зараз вріжу шматочок і попробую. Вона трішки кришиться так. А на смак? На смак? Скажу так. Якби я додав на грам 200-300 менше муки, було б взагалі супер. А паста взагалі смачна, солодка. Вона така вогковата на смак. Відчувається цедра. Трішки спеції. Дуже смачно. Рекомендую цей рецепт. До речі, рецепт я розміщу або внизу під відео, хто дивиться на ютубі, або буде ссылка на мій блог, де буде повністю викладено і відео, деякі фотографії, і детальний опис рецепта. Побачимось.